Добрий вечір, це тема дня в студії Ані Тарашевська. А тема нашого ефіру – рослини-алергени. Миколаїв атакує амброзія. Активізуються і інші рослини, які негативно впливають на почуття людей. Чим загрожують людям ці рослини і як убезпечити себе від них, дізнаємось у нашої сьогоднішньої гості. У нас в студії міський дитячий алерголог міста Миколаєва Вікторія Яцишина. Вікторія Анатоліївна, добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. І саме за цим телефоном ви можете поставити свої питання. В серпні спостерігається пік цвітіння амброзії, що негативно впливає на почуття людей, які належать до групи ризику. І саме таким людям, які страждають алергією і астмою, варто бути особливо обережними. Вікторія Анатоліївна, будь ласка, як уникнути алергійних реакцій на амброзію і чи взагалі можна уникнути цих алергійних реакцій? На жаль, повністю уникнути практично неможливо, тому що розповсюдженість амброзії на території Європи, особливо Центральної Європи, дуже досить велика. І багато країн страждають від цієї рослини. Взагалі, десь близько 160 різновидів амброзії існує в світі. Вони ростуть в різних регіонах, але вони мають спільні алергенні молекули. Тому навіть якщо людина з півдня України переїде в європейську країну або до Сполучених Штатів Америки, вона теж там буде реагувати на цю амброзію. Амброзія і там її дістане? Так, звичайно. Амброзія не типова рослина для нашого регіону. Вона до нас прийшла десь на початку 30-40-х років з Криму, де її спробували культивувати тоді. Вона теж не пов'язана з територією Європи, але за рахунок того, що пилок переноситься вітром частково, переноситься з автомобілями, речами і тому подібне, вона знайшла собі нішу в екологічній ситуації, як в інших країнах, так і в нас в Україні. До того ж, вона дуже не вибаглива до оточуючого середовища, і їй не треба багато місця, багато вологи, тому вона дуже добре росте. Але чомусь всі забувають, що крім амброзії, у нас ще є дуже багато рослин, які є алергенами. До них відносяться полин, який є нашим. Полин теж відноситься до алергенних рослин, так? Так, так, звичайно. Він дає досить нехороші реакції, тому що можуть виникати навіть анафілактичні реакції при вдиханні полину. До них відносяться ще такі бур'яни, як лобода, їхні різновиди, амарант і тому подібне. Також лугові трави, тимофіївка, яка в нас теж дуже багато росте. Крім того, культурна рослина соняшник, який ми вирощуємо спеціально, але він має однакові молекули з амброзією та полином, і тому дає таку співдружність саме в цей час, коли відбувається цвітіння. Вікторія Анатоліївна, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, щоб не чекав довго наш глядач. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий вечір. От вулиця 7-я Продольна, 4-й номер, і 8-я Продольна, там амброзія росте. Просто около трампарка, там просто амброзія росте, як цвіти. Ніхто її не викорчовує, ніхто на це не обращає внимання, ні участковий, ніхто. А ми вже всі болеємо, такі гроші тратимо на ці лікарства. Треба ж якось прийняти міри до цього. Спасибі вам за дзвінок, але це справа вже міської влади. Втім, міська влада знає, що саме на тому участку і не лише на тому участку росте амброзія. І вже вживаються деякі заходи. Можливо, до вас ще не дійшли, але вони. І саме ваше питання відноситься до того, чи можна убезпечити себе від амброзії, Вікторія Анатоліївна. І ви сказали, що практично неможливо. Практично неможливо, тому що амброзії досить багато. Але зменшити антигенну нагрузку, звичайно, можливо. Ось, це дуже важливо. Тому що якщо ми зменшуємо кількість самих рослин,
то кількість на наступний рік ростків амброзії буде набагато менша. Наприклад, така ситуація була в одному із міст Дніпропетровської області ще за радянських часів, в 86-му році, воно було об'явлено як місто екологічної катастрофи, тому що там кожна друга людина хворіла на поліноз, тобто алергічне захворювання пов'язане з пилком амброзії. Воно було діагностовано за 25 років, вони постійно виривали з корінням саме має велике значення, до початку пилкування цю амброзію, і там зменшилась кількість хворих, різко зменшилася, і захворюваність, вона знизилася дуже низько. Зараз там звичайний рівень захворюваності, як для середньостатистичного європейського міста. Тобто вирівнялась ситуація, вирівнялась, так? Так, звичайно. І якщо знищувати амброзію до початку пилкування... Це на початку літа? На початку літа, літа це в червні, на початку липня, тому що пік припадає десь в кінці липня, на початку серпня. Ось зараз цей пік. Зараз ми цей спостерігаємо. Пік, і він буде до кінця вересня зберігатися, тому що кількість пилкових частинок в повітрі буде досить високою. Для цього навіть існують такі своєрідні прогнози погоди для алергіків. Там вираховується цей рівень ризику, чи може, наприклад, виходити людина на вулицю, чи не може. Краще їй не виходити. Краще не виходити, але виходити хочеться, Вікторія Анатоліївна. В Миколаєві взагалі боротьба з амброзією давно вже стала нагальною проблемою. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, глядачі. З кожним роком, за статистикою, кількість людей, що страждають алергією на пилок амброзії, збільшується. Наші колеги зі служби новин дізнавалися про те, наскільки небезпечним може бути прояв алергії у дітей. Давайте подивимося. Алергічні захворювання при сенсибілізації до амброзії або рослин називаються полінозами, і вони можуть бути самими різними і за симптоматикою, і за діагностикою, тому що це можуть бути і шкірні прояви, і респіраторні прояви. І дуже часто вони, більшість пацієнтів не здогадуються, що вони мають алергічні прояви. Тому кілька років можуть спокійно ходити і думати, що це пов'язане з якимось ГРВІ, або щось не то з'їли, або ще що-небудь. Так думала і мама Вероніки. Еліна Луцкевич розповідає, 3 роки вважала, що у доньки нежить. Останні кілька років, коли починається літо, у дитини з'являється нежить. Особливо це все погіршується наприкінці липня, на початку серпня. Воно стає настільки погано, що дитина майже не може дихати. Минулого року ми звернулися до лікаря, ми вважали, що це щось зв'язане саме з носиком, ми пішли до лікаря Лора. Але він, коли нас оглянув, то відразу сказав, що це алергічна реакція, дуже гостра алергічна реакція. Але відправив нас здати аналізи на підтвердження його діагнозу. Коли ми провели аналізи в лабораторії, то при нормі для віку моєї дитини 8 років до 90, наш показник був понад 600. Зараз Вероніці 9 років. Яскраво виражена реакція була, коли ми відпочивали, сиділи у дворі, а дитинка просто десь залізла в чагарники, якісь кущики, і коли вона звідти вийшла через 5-10 хвилин, то вона настільки припухла, що в неї щілинки замість очей були, вона без кінця чхала, ось просто не могла навіть дихати. Як розповіла Еліна, врятувала аптека поруч, але тепер дитина щоліта на пігулках та здебільшого перебуває вдома. Перше, що сказав лікар, звичайно, для алергіків, це позбавитися збудника цього, що спричиняє цю алергічну реакцію. Але як я можу дитину тримати вдома влітку при зачинених вікнах, дверях? І інший варіант – це ліки. Ліки дуже дороговартісні, тому що дитина маленька і це якісь там з гормонами щось пов'язане, ну він якось пояснив, але в будь-якому разі це хімія. Дороговартісна хімія, яку я зараз даю своїй дитині, і я маю це робити кожного року.
Амброзію можна побачити у парках, на пустирях і навіть на присадибних ділянках. Людина, яка не хвора на алергію, навіть не здогадуватиметься, що ця рослина поруч. А от якщо у вас алергія, то відчуєте і запах, у вас з'явиться нежить і кашель. То є території приватного сектору, є території будинків, які прибудинкових територій, і також є території, які заброшені чи має власника, але власник цю територію не обслуговує. Тому проходить ситуація, порослі амброзії досягає дуже-дуже багато, скажімо так, метрової величини. Знищувати амброзію намагаються різними способами. Працюють бригади, які викошують відповідні об'єкти в місті Миколаєві та викошують амброзію, якщо вона є. Відповідно до планів районних адміністрацій є сучасні місця скопичення амброзії та виконуються роботи підрядними організаціями районних адміністрацій також по викошуванню амброзії. Єдине на теперішній час робота з амброзією – це виривання її з корнем, якщо вона не дала цвітіння. І якщо вона не дала цвітіння, то це тільки викошування. Викошувати амброзію – це також не ефективний спосіб, але других яких препаратів немає в Україні, які мають сертифікати та мають відповідні дозволи на виконання робіт щодо знищення амброзії. Ми проводили роботу, закупав особисто я препарати, які рекламуються і харківськими організаціями, але вони не дають того ефекту, який треба, щоб знищувати амброзію до самого корня. Вікторія Анатольовна, будь ласка, зараз ми разом з глядачами подивились цей відеосюжет. І я хочу додати, що в Миколаєві зараз в розробці програма по знищенню амброзії і тополів. Тополь, і хоча сам тополіний пух не є алергеном, він переносить пилок алергенних рослин. Як бачите, все ж таки якась робота ведеться, наслідки ми побачимо незабаром. Вікторія Анатольовна, і до вас питання. Ми зупинились на сонячнику, що він теж виникає алергію. Сонячник, і як бачите, тополіний пух, він теж виникає алергію. Розумієте, сонячник сам по собі не є алергеном, але ми використовуємо насіння сонячника. І в самому насінні рослини закладається вся її генетика і закладаються основні білки для того, щоб наступного року ця рослина проросла. Тому природа хоче зберегти свої різновиди, і вона так склала, що ці всі насінини і пилок є основними алергенами, тому що сама рослина як по собі не є алергічною, але цей пилок повинен зберігатися в землі до наступного літа і прорости, дати наступне покоління. Тому всі найбільш важкі білки знаходяться саме там, тому вони являються алергеном. А оскільки соняшник, амброзія, полин, вони близькі по своїм генетичним зв'язкам, в них є схожі білки, які являються цими алергенами. Наприклад, якщо ми маємо алергію на амброзію, краще з вжитку виключити всі продукти, які містять соняшник або соняшникову олію, хоча б на період цвітіння. Але є такий метод лікування, як специфічна алерговакцинація, коли ми лікуємо причинним алергеном людину, в неї перебудовується імунна система, вона не розрізняє пилок амброзії як чужорідний і зникають всі симптоми на соняшник або на інші продукти, які мають перехресну реакцію з амброзією. Тому лікування алергічних проявів є, окрім фармацевтичних препаратів, є ще й такий метод, який дуже довго досліджується, дуже серйозно сприймається і в європейській середовищі, і в американському середовищі, приділяється величезна увага цьому методу лікування. Він вже існує більше 100 років, і його постійно удосконалюють, і він має велику ефективність, якщо це зроблено вчасно.
Головне, щоб вчасно побачити, так? Так, звичайно. А взагалі, під час прояв ознак алергії люди вживають антигістамінні препарати. А чи можна обійтись без них? На жаль, без фармакологічних препаратів під час цвітіння обійтись не можна, тому що людина буде погано себе почувати. Це різноманітні симптоми. На початку це може бути нежить, чхання, сльозотеча. Подальшому це можуть бути виникати кашель, ядуха, може виникати набряк, як розказувала мама, може виникати кропив'янка, навіть анафілаксія. Тобто це сильна алергічна реакція, яка зможе призвести до смерті. Тому при особливо великому контакті з алергеном потрібно приймати базисну терапію. Розпочинають її за 2 тижні до підвищення рівню пилку в повітрі. Для цього в нас є такий своєрідний прогноз погоди. Ми дивимося на нього, коли буде підвищення. І за 2 тижні починаємо лікування. Це ті хворі, які звернулися на протязі року до початку цвітіння, були обстежені, їм виставлений діагноз. Проведені обстеження, вони знають, які в них причинні алергени, вони знають перехресні реакції, з якими продуктами вони дають, і вони лікуються таким чином. І весь період цвітіння потрібно приймати ці фармакологічні препарати, не тільки антигістамінні. Це є і антилікотрієнові препарати, це є і інтраназальні глюкокортикостероїди, тому що інших варіантів немає. Тобто без препаратів фармакологічних обійтись і зняти ці прояви алергічної реакції неможливо? Неможливо. Коли людина приймає специфічну алерговакцинацію, на жаль, вона повинна проводитися не в період цвітіння, вона проводиться цілорічна звичайна схема. Це алерген в відповідній дозі, по схемі і так далі. На протязі 3-5 років тоді вона вже не потребує після закінчення лікування фармакологічних препаратів. І ремісія, тобто відсутність симптомів при контакті з алергеном може складати більше 20 років. І людина не використовує цей час ніяких препаратів. Але, на жаль, люди невчасно звертаються за допомогою до спеціаліста, до лікаря-алерголога. Це відбувається частіше вже під час цвітіння. Потім забувають. Взимку вони себе почувають добре до слідуючого року. Іноді, як, наприклад, сьогодні в мене був такий приклад, 3 роки назад звернулася мама, їй були призначені лікування, пробне лікування, проведення дослідження, і тільки через 3 роки вона зробила цей аналіз для підтвердження, що в дитини алергічна реакція, і вона прийшла тільки через 3 роки, тому що симптоми посилилися. Вікторія Анатоліївна, кількість людей, які можуть захворіти на алергію, взагалі з алергічними реакціями, вона з кожним роком збільшується не лише в нашій країні, а й в світі. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Ну, по-перше, існує така теорія, як теорія цивілізаційна, яка була ще в кінці 40-х, 50-х прийнята в американському суспільстві, що внаслідок цивілізації, розвитку технічного прогресу і всіх благ для життя наших громадян, імунна система змінює своє направлення і в нас виробляє специфічні імуноглобулі не є на різні, скажімо так, алергенні молекули. Тому що це може бути не тільки пилок, це можуть бути харчові продукти, це можуть бути ліки, це можуть бути інші і алергени тварин. Все, що завгодно. Все, що завгодно. І більшість світил алергології, імунології притримуються цієї теорії. А, на жаль, десь з початку століття кількість хворих на алергію або алергічні захворювання збільшується з кожним роком. По-перше, тому що люди не лікуються.
Крім того, є поняття про генетичне наслідування схильності до алергічних проявів. Доведено, що алергічний рініт, бронхіальна астма, атопічний дерматит мають свої локуси генетичні. І з кожним поколінням вони експресують більше, тобто прояви їх збільшуються. І мами питають, в нас нічого немає, чому наша дитина хворіє? Папа з мамою можуть захворіти пізніше, після дитини. Дитина перша, тому що вона стикається з цим алергеном сильніше. Крім того, в нас використання побутової хімії дуже величезне. Інфекційне навантаження на дитину стимулює інфекційний імунітет і зменшує алергічний. В той час, як у нас всі стараються, щоб було стерильно, теплі умови, комфортні, і немає цього стимулювання інфекційного імунітету. Тобто є інший бік комфорту. Інший бік комфорту, і ми за це дорого сплачуємо. Так, звичайно. Крім того, чим більше ми використовуємо різноманітних хімічних агентів в нашому житті, чим менше ми займаємося фізичним навантаженням, чим швидше ми лікуємо ту чи іншу хворобу, вірусну, бактеріальну і так далі, тим більше ми даємо можливість собі мати алергічні прояви. Наприклад, в Європі зараз дуже широко проводяться дослідження по впливу антибактеріальної терапії у дітей перших 3 років на розвиток бронхіальної астми в майбутньому. І вони проводяться в різних країнах. До них приєдналася Японія, і вони довели, що якщо дитина приймає 1 або 2 курси антибактеріальної терапії до 3 років, ризик розвитку бронхіальної астми збільшується до 60-70% відсотків до 16 років. Тобто іноді потрібно дати дитині нормально, самостійно перехворіти, для того, щоб вона виробила специфічні антитіла від цієї хвороби, від цього вірусу чи бактерії. Але не спішити зразу пригнічувати будь-який захист. Тому що використання всіх хімічних агентів, вони призводять до того, що ми пригнічуємо цю імунну відповідь. І тоді збільшується алергічна відповідь. Алергічна відповідь організму була генетично закладена як захисна реакція. І захисна реакція від комах, від гельмінтів, це ще на зорі розвитку нашого, коли людина ще не мала ні одягу, нічого, і вона бачила мамонтів. Але з часом вона почала збільшуватися, вона почала прогресувати і ставати патологічною. І зараз вона виробляється на дуже багато агентів і призводить до смерті людини, на жаль. На жаль, і тим більше, що людина була створена як бездоганна, але рухаючись по шляху прогресу, вона втрачає свої такі риси бездоганні. І в Великобританії нещодавно народився хлопчик, який має 50 видів алергії навіть на власні сльози. Як такому хлопчику жити подалі? Це може собою. Так, звичайно, це важка форма імунодефіциту, тому що є таке генетичне захворювання, при якому дуже великий рівень імуноглобуліну є. Він є маркером алергії. І, на жаль, це важка генетична хвороба, і такі люди, ну, не мають великих шансів на життя, на жаль. З кожним роком, наприклад, в моїй практиці, коли я 17 років назад починала працювати, то в літературі не було описано, щоб діти хворіли на поліноз до 7-річного віку. Я так само вважала. Десь років 7-8 тому в мене з'явились перші діти в 3-4 роки, які мали алергію на амброзію. 2 роки тому в мене з'явилась дитина 2,5 роки. Яка мала 2,5 роки. Так, їй було 2,5 роки, яка мала прояви і підтверджена алергія на амброзію. Справа в тому, що наші батьки, вони забувають, що вони теж, якщо в них є прояви, повинні їх зменшити, алергічні прояви, у себе, тобто контролювати. Якщо мама хвора на поліноз, то до вагітності їй бажано пролікуватись, тому що вона контактує 9 місяців з дитиною. Відповідно,
якісь її антитіла проникають в спільне русло. Дитина є, її імунна система створена так, що вона працює саме по алергічному типу. Вона захищається від матері, і вона повинна, щоб мама її виносила. Це правильний такий шлях. Після народження алергічна функція імунітету повинна знизитись і підвищитись інфекційний імунітет. На жаль, цього не відбувається, і тому що дитина майже з народження починає контактувати з алергенами. Якщо вона контактує, а ще є генетична передумова для цього, то кількість хворих буде збільшуватися з кожним роком. По прогнозам ВОЗ, до 2050 року майже кожна друга людина на Землі, це 3,5 мільярди, будуть мати алергічні прояви будь-які. Їх дуже багато. Невтішний прогноз, Вікторія Анатоліївна, лунає з ваших вуст. Так, звичайно. Але все ж таки, ви як дитячий алерголог, що ви можете порадити нашим глядачам на сьогоднішній день? Адже до 2050 року ще треба дожити. Так, звичайно. А на сьогоднішній день? Значить, по-перше, програма боротьби з амброзією – це довготривала програма, тому що, наприклад, пилок амброзії може пророщуватися через 45 років, як він попав у землю. Тому це потрібно робити постійно, на постійній основі, не надіятись на владу, а співпрацювати самостійно, створювати якісь групи і тому подібне. Тому що алерголог не піде вам виривати ту амброзію, яка коло вас. Крім того, звичайно, її дуже багато пустирів, вона там себе дуже добре почуває. Вітер подує, ви її будете відчувати. Це по-перше. По-друге, це власне здоров'я. Тобто, майбутнє матері, батьки повинні задуматися і перед тим, як народити дитину, провести лікування власних захворювань, щоб вони далі його не прогресували. Хоча пройти обстеження. Обстеження, так, звичайно. Тепер відносно дітей. Для того, щоб дитина в подальшому не дала ускладнення або алергічний риніт не перейшов в бронхіальну астму, потрібно регулярно відвідувати лікаря, спеціаліста, не в сезон цвітіння, а приходити до початку активного цвітіння. Крім того, виконувати рекомендації, проходити обстеження і при можливості сприймати специфічну алерговакцинацію. Вікторія Анатоліївна, спасибі, що ви завітали до нашої студії. Я думаю, що наші глядачі прислухались до порад нашої сьогоднішньої гості, міського дитячого алерголога Вікторії Яцишиної. І можна зробити якісь висновки. Тобто спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Це була тема дня. На все добре.